Сьогодні в програмі мобілізовані воїни-артилеристи успішно провели бойові стрільби. Офіс реформ Міноборони апробує електронну систему обліку медичного майна. Українських волонтерів і медиків вшанували за їхню мужність, патріотизм і милосердя. Дотримуючись мінських домовленостей, бійці одного з артилерійських дивізіонів передислокувались на нові позиції. Вогонь не відкривають, натомість готують техніку до зими та наполегливо тренуються. Хлопці не постійно не сидять на місці, ми займаємося, спеціальна підготовка, комплексні заняття, контрольний комплекс заняття, постійно вдосконалюємо. Хоч навіть людина хоч вже знає, що скоро у нього там дембель вже входить на в запас, ну, він все одно тренується, знає, що в будь-який час його можуть визвати на службу. Звісно, на учебці не то, що тут. Тут і швидше наводитися треба, і точніше. Ну, підказали, як, що, к чому, як все швидше робити. Після мотоцикла дуже непривично. Ну, розумію, що да, на колесах, а от на гусеницю пересів взагалі не то. Да. Якби привик потихоньку, і зараз нормально, в принципі, розсікаю. Артилеристи запевняють, за потреби їхня гвоздика за лічені хвилини буде готова до бою. Давай, Віктор Гром, Олександр Штопун, Сергій Жуковський. Час ще. На Харківщині воїни-артилеристи успішно виконали бойові стрільби. Протягом кількох тижнів на полігоні мобілізовані вражали цілі із самохідних артилерійських установок «Акація». Все починається з того, що в першу чергу прицільність. Введення огня – раз, пораження цілей – два, зміна огнівих позицій – три, відстріляли, ушли на другу позицію. Готуємо екіпажі до різних умов ведення бою, як тактичних, так і погодних, так і умов проживання. Різні умови бувають, і потрібно, щоб люди були готові, як правило, до всього. Артилерія в бою має велике значення. Це прикриття наших підрозділів і вогневе придушення сил супротивника. Недарма артилеристів називають богами війни. Процентів 90 бригади пройшло через зону АТО, виконували бойову задачу. Гордість бригади у нас старший лейтенант Бажок Василій Ніколаєвич отримав вищу правительственну награду Герой України. Обслуговує «Акацію» екіпаж із 6 осіб. Командир гармати Юрій Грицан вже побував в зоні АТО і впевнений, що від кожного залежить успіх виконання бойового завдання. Наводчик відповідає за те, що я йому даю координати, він наводить, щоб було файно. Заражаючий заражає, заражаючий з грунта подають нам снаряди. Механік-водитель відповідає, що вчасно прибути на бойову позицію, виставитись. Ми відстрілялися і живими, здоровими нам вернути назад. Незважаючи на складні погодні умови, особовий склад з усіма завданнями впорався добре. Вже незабаром артилеристи вирушать у зону АТО на підтримку бойових побратимів. Дмитро Горбунов, Володимир Кухарський. Час ще. Реформи в Збройних силах України і надалі втілюються в життя. Невдовзі буде впроваджена електронна система обліку медичного майна. Офіс реформ Міноборони вже підготував її пілотний проект. Його розробка тривала з червня 2015-го. Ми протягом цього часу розробляли спеціальне програмне забезпечення, прототип системи, яка задовольняє всі внутрішні регламенти Міністерства оборони України щодо руху медичного майна. І після демонстрації цього прототипу буде зрозуміло, наскільки можливо встановити його на всіх складах, щоб створити єдиний інформаційний простір, щоб можливо було оперативно і актуально і дуже точно планувати такі операції. Така система вже давно працює в усіх країнах НАТО. За словами керівника проекту, Україна обрала найкраще програмне забезпечення, аби воно відповідало усім вимогам в умовах особливого періоду. І те, що ми сьогодні отримуємо вже перші результати автоматизації медичного майна, речового майна, надихає нас на те, що ми робимо правильні речі. І це ті речі, які дозволять нам більш якісно приймати рішення по забезпеченню кожного окремого військовослужбовця і Збройних сил цілісно в майбутньому. Етапом реалізації проекту має стати навчання тих людей, які будуть працювати з цією системою. Тому що, знову ж таки, люди, які все життя працювали на паперовій системі обліку, люди, які ніколи не працювали з електронними системами логістики, їм треба звикнути, їм треба захотіти, їх треба переконати в тому, що така система дозволить їм
більш ефективно працювати. Ви знаєте, у нас був величезний спротив, коли ми впроваджували електронні закупівлі в Міністерстві оборони. Але на сьогодні всі ті, хто працює в департаменті державних закупівель, кажуть, ну але ж це полегшило нам роботу, це нам спростило, це зробило більш прозоро, більше довіри тепер до державних закупівель Міністерства оборони. Я сподіваюся, що всі інші проекти по автоматизації теж будуть допомагати і отримувати підтримку тих людей, які потім з цими системами будуть працювати. Завершується етап попередніх випробувань. Наступний – дослідна експлуатація. Якщо експеримент пройде успішно, систему єдиного інформаційного простору планують втілити в життя вже у 2016 році. Мар'яна Маркевич, Олександр Мостовий. Час ще. Опановувати ази поводження зі зброєю, здобути знання з медичної та бойової підготовки і топографії всім, хто переймається майбутнім свого міста та країни, допомагає військово-патріотична організація «Самооборона Маріуполя». З кількох активістів, які розпочали свою роботу ще під час окупації міста, організація виросла до впливового широкомасштабного руху. Кожен її учасник готовий в будь-який момент стати на захист рідної землі. Ціль була яка? В першу чергу, це дати можливість підготовити люди, которые вообще не имеют отношения к оружию, не имеют военных каких-то знаний, дать какие-то базовые знания, чтобы люди могли при желании либо пойти в вооруженные силы, в то время еще добровольческие батальоны, нацгвардию, то есть вот эти знания, то есть это тактическая медицина, это какие-то знания по тактике, это знания по стрелковой подготовке, вот этим мы и занимались. В первую очередь это подготовить этих ребят, чтобы они могли пойти куда-то служить. 25 самооборонівців пройшли підготовку на курсах і вже служать у бойових підрозділах Збройних сил України. Бувалі вояки діляться досвідом збройного протистояння зі своїми наступниками. Ті заняття, які зараз проводяться по вихідним, по вечорам, в принципі, вполне достатньо, тому що тісний контакт у нас з різними воєнними, з різними родами військ, скажімо так. В общем, ми знаємо, як працюють і в місті, і в полі. Нас цьому всьому вже так в общих чертах вже обучили. Я вважаю, ну, для начального рівня це вполне достатньо. Організатори планують і надалі залучати до навчання якомога більше молодих маріупольців, адже саме тут гартується їхній патріотичний дух. Віталій Саранцев, Сергій Жуковський. Час ще. Народні нагороди для народних героїв. В Українському домі знаками пошани, медаллю за гідність та патріотизм і відзнакою за мужність та милосердя вшанували волонтерів та медиків, які допомагають нашим воїнам на Сході. Подвиг завершається минуту, секунду, час, іноді кілька днів. А ті люди, яких ми відмітимо сьогодні, неділями, місяцями і роками роблять свою ту роботу, на яку вони положили, ну, в даному випадку, себе. Серед нагороджених – Олександр Яловчук, власник СТО. З перших тижнів антитерористичної операції і до сьогодні на його станції безкоштовно ремонтують та переобладнують машини швидкої допомоги для армійців на Сході. Просто кожен діяв тут те, що вважав потрібно. Ну, називають так, хтось волонтерством, хтось довгом, хтось ще чим-то. Просто так сложились обстоятельства. Відзнаку за мужність та милосердя отримав парамедик Ілля Лисенко, якого ліпше знають за псевдонімом Хотабич. Із перших днів бойових дій на сході країни засновник благодійного фонду організував евакуацію поранених із найскладніших ділянок фронту. Завдяки Хотабичу та його команді врятовано сотні життів. Більшість людей подумають, що це якийсь пам'ятний значок. В 2014 году было АТО, и там были медики. А для людей, которые были там в 2014-2015 году, как медики, либо как те, которым помогали медики, они будут в этом видеть совершенно другую энергию. Енергію добра, чистих сердець. Серед нагороджуваних чоловіків – тендітна Ольга Башей, вона ж кроха. Представниця волонтерського десанту Міністерства оборони України, учасниця команди Хотабича, волонтер-парамедик, яка рятувала і продовжує рятувати поранених бійців у найгарячіших точках бойових дій. Я просто позвонила Хотабичу, вірні, я написала, ми все дзвонились. Я ему сказала, что хочу помогать, хочу, ну, у меня есть месяц времени, отпуск. Я могу этот отпуск использовать для того, чтобы помочь бойцам. Если получится так, ну, если я справлюсь, я останусь. Ну, конечно, я когда меня увидел, он сам себе не представлял, как это вообще может быть. Понимал, что это чей-то сын, чей-то отец, чей-то брат, чей-то зять.
Вот. Есть, конечно, хотілося піти і щоб ці ребята вернулись домой живими і здоровими. Організатори зазначають, цим заходом започатковано вшанування народних героїв, людей, які доводять свою відданість батьківщині щоденною, можливо, непомітною на перший погляд, але від того не менш значимою працею. Марія Сальник, Вадим Стасюк, Час Ч.